грудні минулого року указом президента про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади було прийнято рішення реорганізувати Держкомзем і створити Державне агентство земельних ресурсів України. Тепер на відділ додатково покладено 80% функцій Центру державного земельного кадастру. Це упростило процедуру повністю оформлення земельних участків, реєстрації, отримання державних актів, договорів на право постійного користування земельної ділянки, договорів оренди землі, договорів сервітутів. Тому тепер, проще можна сказати, чоловік не буде йти в різні інстанції, а все буде робити в одну. Тобто прийшов у Госкомзем від початку і закінчив свою процедуру оформлення землі іменно тут. Такі зміни значно спростять процедуру оформлення земельних ділянок для громадян. А от для працівників Держкомзему це значно ускладнило роботу, адже штат співробітників не розширився, а обов'язків додалося вдвічі. Однак, як зазначає Олександр Олександрович, з часом вони налагодять свій графік. Зараз перед землевпорядниками Красноармійська стоять наступні пріоритетні завдання. Поставлені перші задачі – це інвентаризація земельних участків по территориальной единицы, определение границ установления, определение земель коммунальной государственной собственности. Это то, что самое необходимое. Для оформлення земельної ділянки під житловий будинок, гараж, город чи садівництво громадяни мають звертатись тепер лише до однієї інстанції. Та зараз її працівники просто не встигають вчасно виконувати весь обсяг роботи. Тому просять красноармійчан поставитись до них із розумінням, якщо на отримання ділянки знадобиться трохи більше часу, ніж зазвичай.